Наносимо кварцгвинтівку на підготовлену поверхню. Обов'язково наносимо її, не розводимо водою, вона вже це готовий продукт. Витрата 225 мл на квадратний метр, це середня витрата. Дуже зручно носити саме валиком. Наноситься в один шар, і після ми вже готуємо, після висихання вже можемо носити дюфа-акрил шпатель або МГФ-акрил шпатель. Тому слідкуйте за нами і побачите, як виглядає на фінішу саме система декоративна штукатурка мапа світу.